ресурс. На жаль, у країни зараз обмежені і він направлений трошки на інші потреби. І ви розумієте, для спільної перемоги є ресурс у міжнародних організацій. Вони готові до співпраці. Лише треба наша активність також і розуміння, що вам треба, деякі є потреби, які вони можуть закрити. Щодо ремонтів, щодо підготовки до зими, щодо обладнання і також навчального обладнання, також обладнання для дистанційного навчання, не тільки на потреби ВПО, а також і ваших студентів. І знову ж таки закликаю вас до того, щоб не з ревнощами відноситись до того, щоб ви навчальний заклад і зараз вас ніби примушують до того, щоб розміщувати ВПО.